Зараз до нашого ефіру долучається Максим Морозов, боєць Легіону Свобода, який перебуває під Авдіївкою. Розпитаємо його про ситуацію. Пане Максиме, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Авдіївський – це один із гарячих напрямків лінії фронту. Він щодня у сводках Генштабу. Як минула ніч, ну і загалом доба? Ніч минула теж спокійно, був один із авіаударів, як завжди по місту. Були обстріли граду, так далі обстріли продовжуються цілодобово, тобто ворог не хоче втрачати ініціативу на нашому ділянці фронту, тому проходить до методики обстрілів міста, позиції і так далі, щоб не втрачати ініціативу, адже фронт бояться сильно контрнаступу, наші кацапські нелюди. Відповідно, вони крім оборонних цих споруд, оборонних дій, які вони зараз роблять там, масово окопуються, інтенсивно покріпляються, вони і намагаються не втратити ініціативу на нашій ділянці фронту і зберігають цю ініціативу свою завдяки масовим авіаударам і обстрілам. Угу. Голова, очільник головного управління розвідки Кирило Буданов розказав, що рашисти намагаються зробити напівохоплення Авдіївки з північного боку, і там поряд основний фронт Мар'їнки. А розкажіть про тактику, як діють вони, яких втрат нашим бійцям дається завдати противнику? Ну, щодо втрати, я очікую ведення Буданова або Дмитрошківського, Султави, вони заявляють, що за добу втрачає супротивник на ділянці, це більше 200 чоловік. Щодо кліщів, абсолютно правильно, вони абсолютно з самого початку це робили, намагалися взяти Авдіївську кліщі, тому що вона знаходиться в безпосередній близькості до міста Донецьк, і оскільки ця близькість, це вже робить її, так би мовити, можливість оточення, вона була з самого початку великою. Тому, заходячи з півночі і з півдня, це з села Красногорівки і села Опотно, вона намагається її оточити, прорізати єдину дорогу, яка туди веде, через яке відбувається постачання продуктів до ВСБК, через яке відбувається евакуація. І ворог має певні успіхи, що з півночі, що з півдня Авдіївки. Щодо як він це намагається зробити, за всі роки різними способами, від нічних атак до танкових атак. Зараз я ще раз скажу, що ворог намагається більш окупатися, більш закріпитися і атакує дрібними групами для того, щоб не втратити ініціативу на нашій ділянці. Під Бахмутом вагнерівців підсилили регулярними військами, а ще у Міноборони повідомили про посилення артилерійських і авіаційних обстрілів. Що під Авдіївкою? Чи має ворог підкріплення? Ворог тут сформував уже декілька місяців тому достатньо серйозні сили, особливо і сили підтримки, які ви кажете, це танки, і в достатньо великій кількості. Один перелік цих всіх номерів, скажімо так, бригад підтримки їхні займається достойний такий перелік списочок, досить немалий. І підтримка в них техніки та танків, бронетехніки достатньо висока. Це там трішки і відрізняє нашу ділянку, тому що на цій ділянці логістика досить дуже розвинута, адже поряд Донецьк, логістика розвинена, залізні дороги. Про звичайні дороги і підвіз боєкомплекту та техніки тут здійснюється регулярно і вчасно. І тому тим і відрізняється наша ділянка фронту, що тут постійний підвіз техніки. Ворог втрачає техніку, достатньо серйозно, може втрачати танки під час наступу їхнього, бронетехніку, але більш швидше, ніж на інших ділянках, відновлювати. Тому кулак ударний, який тут, він достатньо серйозно сформований. І навіть час від часу, коли на якійсь ділянці фронту вони думають, що досягнуть успіху, вони час від часу можуть забирати з Авдіївського групування їхнього, десь відсилати в підтримку комусь там, Вугледар чи Бахмут, але швидко поповнюють. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що поряд Донецьк, і вони можуть швидко поповнювати, втрати свої, що вже вирішили, що в силі техніки. Авіаудари – це одна з найгарячіших точок у нас, я це можу майже з певністю сказати, що найбільша кількість ударів авіаударів
зараз здійснюється саме на нашому напрямку. Не жаліють тут наші кацапські недруги тут ракет, і вони достатньо серйозно здійснюють від 4 до 12 авіаударів по місту і по фронту. Угу. Якщо говорити про саме місто, скільки, чи ну, є приблизно, можливо, кількість, скільки там залишається людей, в яких умовах вони перебувають, чи є в них можливість, там, наприклад, не знаю, придбати їжу, ліки? Дивіться, людей близько 1800 зараз знаходиться в місті Авдіївці. Придбати ліків немає, можливості, аптеки не працюють, але є гуманітарні фонди, які привозять і ліки, і харчі. І цих гуманітарних фондів величезна кількість. Місцева військова адміністрація сприяє цим фондам, сама допомагає. І волонтери адекватні надзвичайно працюють з цими жителями у форматі допомоги їжі. Також ті, що виїхали з Авдіївки, там найближчі місця, вони теж від цих гуманітарних фондів отримують допомогу гуманітарну. Тому є чергові постійні заклики їм виїжджати. Адже їм та гуманітарна допомога буде надаватися, щоб вони не переживали. Але насправді ті люди, які лишилися, ми, і я думаю, і влада, і місцева поліція вже не знають, що їм казати, щоб вони виїжджали. Тому що це якісь певно психологічні проблеми, що люди не виїжджають, тому що перебуваючи під таким масовими обстрілами і ракетними ударами, це треба мати якусь вже здвинуту психіку, щоб не виїжджати. Тому що ще раз повторюсь, військова адміністрація, влада надає, гуманітарні фонди надають дуже серйозну допомогу цим людям, навіть коли вони виїжджають з Авдіївки. Тобто вони стають тимчасово переміщеними особами, але зберігають право на отримання цієї гуманітарної допомоги. Тому якщо з ліками це все привозять, аптек нема. То щодо продуктів, надзвичайно, я би сказав би, жителі Авдіївки забезпечені гуманітарною допомогою, в тому числі є один із магазинів, який так само привозить продукти, але вже звичайно як приватний підприємець. Хочу сказати, що ціни в тому магазині не вищі там по регіону, незважаючи на те, що той підприємець ризикує, привозить, але я вам хочу сказати, що вибір достатній. І їжею, тобто засобів гігієни, гуманітарні фонди надають у величезній кількості. Пане Максиме, я вам дуже дякую за розмову. А ще більше я вам дякую за вашу службу. Це Максим Морозов, боєць Легіону Свободи. Бажаю вам здоров'я. Дякую. Так, щасливо.